Захід оголошується відкритим. Насамперед, дозвольте мені від імені Верховної Ради, від імені парламенту подякувати кожному з вас, великі достойники, за те, яку велику місію сьогодні ви виконуєте перед нашою державою, перед нашим українським народом. Тому що завжди ми говоримо, що в найскладніших ситуаціях ви перші приходите на допомогу. Кожного дня 7200 працівників ДСНС залучаються до виконання своїх обов'язків. Ви дійсно тушите пожежі, розбираєте завали, спасаєте людей після жахливих і безглуздих бомбардувань зі сторони ворога. І, на жаль, ваша боротьба в тилу та й на першій лінії дійсно призвела до багатьох жертв. На сьогоднішній день ми втратили 67 наших працівників ДСНС. Більше 200 отримали поранення, а 13 чоловік у нас загинуло саме під час проведення гуманітарних розмінувань для того, щоб наші люди повернулись в свої оселі. Ми з вами втратили 1575 одиниць транспорту. Ми з вами втратили 371 будівлю Державної служби з надзвичайної ситуації. Але ми далі боремось, ми далі допомагаємо людям. І серед вас, і ті, хто поїхав до Туреччини для того, щоб допомогти спасати людей, розбирати завали. Бо біда не тільки в Україні, біда і в Турції. Серед вас ті, хто перший приїжджає після того, як ракети опускаються на об'єкти цивільної інфраструктури. І серед вас є ті, які, отримавши поранення, знову стали в строй. Хочу сказати кожному з вас дякую. Ми завжди поруч з вами і стоїмо на захисті ваших і службових, і соціальних прав. Ви наші герої. Дякую за службу. Слава Україні! Герої слава! Наші країни зазнали лих, які не випадали на долю жодної іншої країни. Але і наші країни, і наші народи твердо налаштовані здолати всі труднощі. А у лютому цього року, коли Туреччина прокинулася від жахливого землетрусу, українська держава і народ, не зважаючи на свої негаразди, знову прийшли на допомогу Туреччини. Прапорщика служби цивільного захисту Лозинського Юрія Михайловича. Це Татр. Виготовлялася українським виробником. Ну, це комплектація автомобіля, зрозуміло. Все обладнання, ну, достойне. Там веберовське, Халматра і так далі. Прилад радіаційного хімічного контролю. Та вона примітна тим, що має у себе на базі систему ідентифікації газів інфрачервоним спектром. Сігас. Да, Сігас. Їх 50 тільки в світі. І так вона що, гази вилавлює, чи вона і радіацію? Ні, вона працює на гази, але окремий тут комплекти по радіації. Гази вона вимірює 450 промислових газів. Це контейнер, також подарований німцями, для обробки даних по хімії і біології. Сюди вноситься те, що ми збираємо, далі в контейнери обробляється. Автодрабини, окрема боль наша, от вони. Оце те, що потребує списання, їх у нас в Україні порядка 170. Це 9-й, це, мабуть, 12-й і вище. Да? Це 12-й, 15-й і так далі. От. Почали активно використовувати під час обстрілів ТЕЦ-ом роботи. Це охолодження, це подача води. От. Оце вони йдуть в парі. Ціна роботів також, ну, немала. У нас є їх всього лиш 5 штук. Ну, пріоритет в тому, що він звідси не може гасити. Це автомобілі, які виготовлялися в Україні. Знову ж таки, ми технічні умови прописували і так далі. Європейські автомобілі.
От, це те, що використовуються подводні роботи. У нас їх тільки 10, а розмінувати треба порядка 20 тисяч кілометрів квадратних. Ми готуємо всі госпіталі, мобільні для майбутнього наступу, саме і у нас гвардії, і ДСНС, і державні служби. Будуть такі на 75 місяців.